Коротше, мені запропонували підробіток. Чоловічий стриптиз? Ти що, її знаєш? Рік премії не побачиш. От так і знав, що нічого хорошого з цього підробітку не буде. Зупинка серця. Розряд. Так, а де ж цей наказ про премії подівся, а? Щось вчора Лариса підготувала. А, ось. Дядько Іване. Так, Бодя, навіть не починай. Не буде тобі премії. Ні в цьому місяці, ні в наступному, і про квартальну теж забудь. Ось, наказ про премії. І тут твого прізвища нема. Я зрозумів і навіть не розраховую. Я от з якого питання. Мені треба кілька днів відгулу. Я Надію Григорівну вже попередив, вона не проти. Звичайно, не проти. Вона вас з Хоменком взагалі бачити не хоче після того, що ви учворили. Я зрозумів, що перегони на інвалідних візках їй не до вподоби. Ну, але ж вона теж невчасно з'явилася на фінішній прямій. Так, все, ніяких відгулів. Максимум декілька днів відпустки за власний рахунок. Супер, дякую. Щось це на нього не схоже. Без премії, без відгулів. Чи радіє відпустці за власний рахунок? Олег. Олег Сергійович. Рота, підйом. Спокійно. Це я, ти на роботі. Привіт. Прокидайся. Давай, пий каву і збирайся додому. Ти взагалі-то сьогодні вдома мав ночувати. Пацієнти були важкі. Угу. Та якось повертатися у порожню квартиру зовсім не хочеться. От якби на мене там чекала дружина. Олег, ну не починай. Ти ж знаєш, що я ще не готова. Тож, мені треба дисертацію закінчити. А сімейне життя – це ж побут, обов'язки. Я обіцяю, я всі домашні обов'язки беру на себе. Ого, Ти навіть забудеш, де кухня знаходиться. правда? Слово офіцера. То що, погоджуюсь? Надія Григорівна, там пацієнт. Там пацієнтку після ДТП привезли непритомну. Ні речей, ні документів при ній не було. Він півуроку так само кашляв. То кашель з'явився у вашого учня посеред уроку? Спочатку його не було? Та ні, він на 20 хвилин запізнився. А коли прийшов, кашляв постійно. Іншим дітям контрольно писати заважав. А потім задихатися почав, тому я швидку і викликала. А раніше на уроках він кашляв? А хіба я за усіма встежу, може, й кашляв. А батьки що кажуть? Нічого вони не кажуть. На контакт не йдуть. Життя сина їх зовсім не хвилює. Ось бачите, явно з поганою компанією зв'язався. Треба рідних повідомити, а ми навіть імені її не знаємо. Немає у неї рідних. Вона сирота. Один будинку виросла. Ти що, її знаєш? Зараз мені здається, що я її взагалі не знаю. Щось я тебе не розумію, загадками говориш. Так, давайте до мене в діагностичне. Ні, відразу веземо на КТ. Після ДТП може бути все, що завгодно. І множинні травми, і крововиливи. Так, стоп. Олег Сергійович, офіційно ваша зміна вже закінчилася. Це моя пацієнтка. Йдіть додому. Не вам це вирішувати, Надія Григорівна. Через ваші формальності жінка може померти. То куди мені її везти? На КТ. Чи ви хочете, щоб вона тут померла? Олег. Андрій Сова, 12 років. Забрали просто зі школи з нападом кашлю та задухи, знепритомнів дорогою до лікарні. Везіть у діагностичну до Надії Григорівни. Я перепрошую, але вам тут не можна. Чого це не можна?
Я його класний керівник і маю супроводжувати до приїзду батьків. Я розумію, але вам доведеться зачекати лікаря. Присядьте, будь ласка. Але мені треба терміново поговорити з лікарем. Боюся, що у Андрія не банальний кашель. Але І не намагайся, ти її все одно не зупиниш. Олег Сергійович, ви маєте совість? Я тільки приїхала на дачу, тільки порозкладала торби. Йосипівно, не бухтіть. Ви ж мене знаєте. Я це роблю за нагальної потреби. Слідкуйте за пацієнткою, а я піду заберу результати КТ. А з якого переляку це ви підете? Це моя робота. Йосипівно, не змушуйте мене підвищувати голос. Робіть, що кажу. І не відходьте від пацієнтки ні на крок. І введіть її одразу протисудомне. Будуть результати КТ, тоді й веду. І який геть його укусив. А? Олешик. Таня. Зіниці розширені. Все вказує на запущену бронхіальну астму. А як їй не бути запущеною? Батьки за ним зовсім не слідкують. Не чіпайте моїх батьків. Ну, тихенько. Тихо, спокійно дихай, не нервуйся. То знову задуха почнеться. Лежи спокійно. Давайте з вами відійдемо. Ну що, кашель і задуха – це класичні симптоми астми. А от почервоніння очей і непритомність – симптоми нетипові. Можливо, він перевтомлюється, вчиться багато. Ні, взагалі не вчиться. Проблемна дитина. Останні 2 місяці систематично прогулює навчання. Ось дивіться, що у нього із кишені у швидкій випало. Ну, звідки у хлопця стільки грошей, нехай батьки його розбираються. А я візьму кров на аналіз. Якщо він вживав наркотичні або токсичні речовини, ми це побачимо. Бабуся, ні, ні і ще раз ні. Ну, не чоловіча це справа. Ні, бабуся. Навіть один раз я цього робити не буду. Все, давай. Ну що, ти поговорив з дядьком, ну, тобто з Іваном Петровичем. Як він змилувався, буде премія. Я йому навіть в ноги падав. Ну, звісно, образно, але він невблаганний. Все, мені капець. І так розраховував на цю премію. Усі гроші, що були, на ремонт машини віддав. І тепер 2 тижні ні їздити, ні їсти не буду. Ага, в мене теж ні копійки. Довелось навіть кілька днів за власний рахунок взяти. Коротше, мені запропонували підробіток. Прикольно. А який? Може, і мене підмажеш. Гроші капець як потрібні. Так, а який в тебе зріст? 1,67 м. Ага. А покажи біцуху. О. А зроби хижий погляд. Давай, давай. Рикни. Ну, сильніше рикни. Ні. Вибач, Русланчику, на жаль, ні. Ти точно не підходиш. Така, що за підробіток дивний такий? Чоловічий стриптиз? Ну, Ти серйозно? ну тільки нікому не кажи. Скільки грошей не буде, доведеться погодитись на бабусину пропозицію. Все ж краще, ніж підробіток Рудюка. Ви не маєте права її лікувати. А не вам це вирішувати. Формально я це право маю. Не хочете мені допомагати, йдіть додому. Маєте рацію. Вам я допомагати не хочу. Ну, то чого стоїте? Йдіть. Я впораюсь без вас. Не впораєтесь. Тому і викликали. Але я залишусь. Тільки не заради вас, а заради неї. То скажете нарешті, що показало КТ? Скажу, якщо ви хоч трохи помовчите. Пневмоторакс.
ускладнений гемотораксом, пошкоджені судини легень. Потрібно терміново провести плевральну пункцію. КТ голови показало важкий струс мозку. Це й пояснює тривалу непритомність. Готуйте інструменти, будь ласка. А хто робитиме пункцію? Ви знову починаєте? Не починаю. А на відміну від вас, критично мислю. У вас вчора було 2 складних операції. Без відпочинку ви можете наробити багато помилок. Тягнути більше не можна. Кров з легені треба відкачати терміново. То нехай це зробить Надія Григорівна. Ми не можемо сповістити її рідних, бо документів при ній не було, а телефон розбився. І ми теж не маємо даних, хто вона і звідки. Водія, який збив жінку, ми затримали, і трасологічна експертиза встановила, що на момент аварії він значно перевищував швидкість. Та й потерпіла, переходила дорогу у невстановленому місці. Тому мені треба з нею поговорити, з'ясувати, що сталося. Боюся, що вона не скоро отямиться. У неї забій мозку, і зараз її готують до плевральної пункції. Зрозуміло. Як же добре, Русланчику, що ти нарешті погодився мені допомогти. А то замовлень стільки, що сама не впораюся. Нічого доброго я тут не бачу, життя примусило. Як я це робитиму, тим більше на роботі взагалі не знаю. Погана це ідея, і погана. Що ж тут такого поганого? Роби свою роботу. А як буде вільна хвилинка, берися за спиці з нитками. Ти ж у мене молодець. 6 класу в'яжеш. Я того светра, що ти мені минулого року сплів, всю зиму не знімала. Дивися, яке я тобі замовлення підібрала. Треба зв'язати шалика. Ну, заховай швиденько. Руслане, ти мене дивуєш. Поводишся як контрабандист. Це законний бізнес. В'яжеш, виставляєш роботи на сайті, приймаєш замовлення і отримуєш досить непогані Та гроші. тільки через гроші я й погодився на цю авантюру. Руслане, тримай. То все, що потрібно. Шпиці, нитки. До вечора шалик має бути готовий, бо його замовив особливий клієнт. Це зганьблюся, якщо хтось дізнається. Не чоловіча це робота, не чоловіча. Олег Сергійович, скажіть чесно, ви так і не поговорили з Надією Григорівною? Поговорив. Якщо пневмоторакс зараз ви самі дренуєте, то до Павленко ви точно не підходили. Йосипівно, ви мені заважаєте. Не говоріть мені під руку, я й так хвилююсь. Краще б ви мене послухалися, бо чує моє серце. Зупинка серця. Що, накаркали? Дефібрилятор, швидко! Розряд. Ще розряд. Андрій Сова, мій син. Мені його вчителька подзвонила, сказала, що він тут. Так, ваш син у діагностичному відділенні. Це ось туди. Ну, нарешті, хоч познайомимося. А то на батьківські збори ви не ходите, на дзвінки не відповідаєте. Галина Петрівна, перестаньте. Я цілими днями на роботі, на всю сім'ю заробляю. Краще скажіть, що з моїм сином. Кашляв, почав задихатися і знепритомнів просто на уроці. Чому знепритомнів? Лікар ще не знає. Ось це випало із кишені вашого сина у швидкій. Як ви це поясните? Я йому стільки грошей не давала, чоловік теж. Я не знаю, звідки вони в нього взялися. Тоді скажіть, чому ваш син прогулював школу? Прогулював школу? Та я про це вперше чую. Галина Петрівна, чому ви мені одразу не подзвонили і не розповіли про це? Я щодня писала у щоденнику і дзвонила вам додому. Щоправда, потрапляла не на вас, а на вашого чоловіка. Я повідомляла, що ваш Андрій останні 2 місяці майже не ходив до школи, а коли приходив, то був постійно стомлений. Федір мені нічого про це не казав. Він не працює, тому мав постійно наглядати за Андрієм.
Я вже 2 місяці як перейшла на іншу роботу, кращу, високооплачувану. У мене випробувальний термін. Я працюю зранку до вечора, тому я ніяк не могла прийти у школу. Я розумію, ви не могли, але хоча б ваш чоловік прийшов. Хоч раз. Хоменко, що ого? Результати аналізів мого пацієнта готові? Хвилиночку якраз дописую. О, шукаєш себе в інших професіях? О, Надія Григорівна, та як ви взагалі могли про мене таке подумати? Я і в'язання це ж несумісні речі. І це ж не шпиці, це палички для розмішування реактивів. От. А, до речі, Надія Григорівна, вибачте нас за ті перегони. Це була ідея Рудюка, а я дурний, що погодився. Ми не хотіли вас збивати, так вийшло. Як нога? Болить? Ні, але синець і осад на душі залишилися. Що з аналізами? У крові хлопчика є токсини, які впливають на клітини крові і печінку. Також є ознаки алергізації. Ну, тоді нам треба з'ясувати, що це за токсини. Угу. Вперед. Фух, мало не спалився. Не зрозуміла? Ви хто? Не хвилюйтесь, я мама Андрійка. Ага. Ну, добре, що прийшли. У крові вашого сина виявлено ознаки токсичних речовин. Токсичних речовин? Не розумію, що це? Цілком можливо, що ваш син вдихав токсичні речовини. Наркотики, клей, ацетон. Я що, ідіот? Щоб клей або ацетон, як без хатьки нюхати. А якщо такий розумник, то навіщо школу прогулював? Ти все одно мені не повіриш. А ти спробуй. Просто повір. Я нічого поганого не робив. Вийдіть, будь ласка. Ну, легше. Дарина, що сталося? Ти вже бачила Андрія? Так, він рознервувався, коли я запитала у нього, чому він прогулює школу. І вчителька каже, вона тобі дзвонила і писала в щоденнику. Писала, дзвонила, казала, що Андрій прогулює. Я з ним поговорив, він пообіцяв, що більше так не буде. Що я ще мав зробити? Я не знаю, але ти повинен був щось зробити. Ти ж постійно вдома сидиш. Це називається «сиджу вдома»? Та я постійно перу, прибираю, купую продукти. На мені все господарство. Ти ранком ідеш, по півночі повертаєшся. Навіть їсти приготувати не встигаєш. З сином, коли ти останній раз просто так за життя розмовляв? Нема у мене ні часу, ні сил на розмови, бо я заробляю на всю нашу сім'ю, щоб було його чим нагодувати і у що вдягти. Але я теж все роблю заради нашого сина. Я не хотів тобі казати, доки не отримаю візу, але я знайшов роботу у Польщі. Зароблю гроші, відкрив автомийку, я дослідив ринок, зараз це досить прибуткова справа. То не треба казати, що я нічого не роблю для сім'ї. Пізно похопився. Немає у тебе більше ніякої сім'ї. Я подаю на розлучення. Олег Сергійович, ідіть, хоч в ординаторській за столом покуняйте. Вже 2 доби на ногах, а я почергую. В ординаторську не піду. До вечора так точно. Що? Боїтеся зізнатися, Надії Григорівні, кого лікуєте? Та нічого я не боюсь. Я просто не знаю, як сказати, щоб не втратити Надію Григорівну. А поговорити з нею про Таню все одно вам доведеться. Ну, якщо не хочете вийти нікуди, то піду я. Хоч кави поп'ю. Олег? Тань, не хвилюйся. Тебе збила машина, але вже все добре. Ти в лікарні швидкої допомоги, я твій лікар. Ти останній, кого я хотіла бачити. Не торкайся до мене. Іди геть. Я не дозволю, щоб ти мене лікував. Надія Григорівна. Надь, та зачекай же ти. Що? Вибач, що я досить грубо говорив з тобою зранку. Невже? Я вже думала, не дочекаюсь, півдня минуло. Я розумію, що я тебе образив. Просто
хотів тебе попросити забрати мою пацієнтку. Слухай, я щось тебе сьогодні не розумію. Спочатку ти просиш мене приїхати до тебе, потім хамиш мені, забереш мене мою пацієнтку, тепер просиш, щоб я забрала її назад. Нічого не пояснюєш. Просто я стомився. Угу. Не хочеш її брати, не треба. Я підшукаю іншу заміну. Лариса Анатольевна, дякую вам, що посиділи з пацієнтом. Бородюк відпросився, я не встигала. Ох ти, Родюк. Він хоч вибачення у вас попросив за той інцидент з перегонами. Та попросив. Я вже не можу. Я втомився. Марить. Дивно. А температура 36,7. 36,7. Він і до вашого приходу кілька разів так марив, тому я вирішила перевірити температуру. Ці марення і ця астма могли стати наслідком хронічної дії якоїсь отрути, яка уразила її дихальну і нервову системи. От що ми робимо. Переводимо його до реанімації. Ліки за приписом, а я піду до Хоменка попрошу, щоб поквапився з аналізами. Треба ж з'ясувати, що це за токсин, щоб призначити ефективне лікування. Добре. Вже втомився. А куди це ви зібралися? Там же Таня опритомніла. Прислухаюся до вашої поради. Йду відпочивати. Івана Петровича про її стан я повідомив. Обіцяв, що знайде для неї лікаря. То ви не хочете бути поряд з нею? Чого я? Вона не бажає мене бачити. Я не знаю, що між вами трапилося, але ви не можете просто так піти. Я знаю Таню. Вона добра, порядна жінка. І так довго вас терпіла. Зізнавайтеся, чим ви її образили? Не знаю. Вона мені нічого не пояснила. Подала на розлучення, поки я ще був в АТО. Повернувся я вже в порожню квартиру. Ну, яка ж причина була? Навіть не вмовляй. Моє рішення остаточне. Я подаю на розлучення. Але я не хочу розлучатися. Я дуже люблю тебе і нашого сина. Але далі так жити не можна. Зачекай трохи, я поїду за кордон, зароблю гроші, відкрию власну справу і все буде добре. Але я не хочу, щоб ти їхав за кордон. Я і так днями на роботі. Я думала, хоч ти приділятимеш увагу нашому сину. Але я чоловік, я маю забезпечувати родину. А я стараюся, я хочу як краще. А наша сім'я розвалюється. І син у лікарні. І твоя поїздка за кордон на заробітки нас не врятує. Доброго дня. Доброго. Я шукаю жінку після ДТП. Слідчий сказав, що її доправили у вашу лікарню. Мені дуже потрібно поговорити з нею. Олег Сергійович, тут жінка, вона хоче поговорити з вашою пацієнткою. Мені дуже потрібно поговорити з нею. З якого питання? І хто ви така? Я дружина водія, який її збив. Олег Сергійович, можна на хвилиночку? То мене пустять до неї чи ні? Спочатку треба обробити рану. Готуйте інструменти.
Надія Григорівна, я якраз до вас йшов. Добре, що не розминулись. Слухай, ти тебе не дочекаєшся. У мене хлопчик вже в реанімаційній палаті. Що там у тебе? Причиною отруєння є органічні розчинники, які використовують при лаку фарбуванні? Угу. Не сподівалась тебе тут побачити. Іван Петрович сказав, що ти додому пішов. Та збирався. А що з пацієнткою? Про поранення руки у історії хвороби нічого немає. Спроба самогубства. Слава Богу, Ганна Йосипівна вчасно нагодилась. Пацієнтка нестабільна, тому я сам з нею залишусь. Почекай, треба психіатра викликати. Це ж була спроба суїциду. Не треба Тані кликати психіатра. Таня. Слухай, а ця жінка, вона з твого минулого чи теперішнього? Це моя колишня дружина. Ти ніколи не казав, що у тебе була дружина. Так, Хоменко. Оце так ти працюєш? Позбавлення премії тебе нічому не навчило, так? Іване Петровичу, так я ж всю роботу переробив, і навіть колби, і пробірки помив. Вирішив зайнятися саморозвитком. Все, Хоменко. От ще раз побачу, що ти в лабораторії займаєшся власними справами, рік премії не побачиш. От так і знав, що нічого хорошого з цього підробітку не буде. Ганна Йосипівна, і ви тут. А на кого я твого добрий вечора покину? Хто з ним спрацюється? Він вже давно не мій. Ну, твій не твій, а життя тобі врятував. І після ДТП, і після твоїх дурощів. Не треба було цього робити. Дайте мені спокійно вмерти. О, надумала. І що від того зміниться? Тільки водій, який тебе збив, більший термін отримає. Чого я раніше про це не подумала? Ви часом дверима не помилилися? Та ніби ні. Тут Тетяна Омельченко лежить. Я Тетяна Омельченко. Я дружина водія, який вас збив. Мені потрібно поговорити з вами. О, це вже ні. Нікому із вас ця розмова не потрібна. Ви ще почнете тут мені народжувати, а ти ще якихось дурощів наробиш. Нехай залишиться, я вже трохи заспокоїлася. Ну, дивіться, тільки говоріть при мені. Добре, ви мені не заважатимете. Мені дуже прикро, що мій чоловік збив вас. Але він перевищив швидкість, тому що поспішав до мене. Я думала, у мене починаються пологи. А на якому ви тижні? На 37-му. Помилкові перейми. Таке буває. Тепер я знаю, а тоді мені було дуже страшно. У мене вже було 2 викидня. Я вас прошу тільки про одне. Не просіть для мого чоловіка великого терміну. Від цього залежатиме майбутнє моєї дитини. Що ж я наробила? Я так і знала. Ну все, дівчата, наговорилися. Я казала, ця розмова нікому з вас не потрібна. Ходімо, я вас проведу від гріха подалі. Що за лікарня, ніде й сховатися. Вибачте, і тут зайнято.
І тут теж. Що за день сьогодні? Не щастить мені. Не тільки грошей не зароблю, ще й бабусю підведу. Таня, перестань. Давай поговоримо, як дорослі люди. Ну чому ти мовчиш? Ну це ж нестерпно. Бо я й досі не можу говорити з тобою. Бо мені дуже боляче. А ти спробуй зі мною поговорити. Вилий на мене всі свої образи. Я витримаю. Але я хочу дізнатися саме від тебе. Чому ти досі на мене ображаєшся? Чому ти зі мною розлучилась? Чому ти досі мене катуєш своїм мовчанням? Бо я й досі не можу пробачити тобі те, що ти залишив мене одну. Але я не залишав тебе одну. Залишав. Щойно прийшла повістка, ти довго не роздумував. Зібрався і поїхав в АТО, незважаючи на мої плачі та умовляння. Але я мусив. Я лікар. Я військово зобов'язаний зрештою. Та я б собі ніколи не пробачив, якби я відмовився. Таня, я думав, ти мене зрозумієш. А ти мене розумів. Я сирота. Родичів немає до кого звернутися. Мені було страшенно важко самій. Особливо в перші місяці вагітності. Вагітності? Ти була вагітна, коли я служив, і мені нічого не сказала? Я хотіла тобі розповісти, коли ти прийдеш у відпустку, але не встигла. Коханий, не можу вже дочекатися, коли ти приїдеш у відпустку. Я розумію, що кілька днів лишилося, але я так скучила за тобою. Півроку не бачилася. Вночі сильно вас обстрілювали? Багато поранених. Довелося оперувати у бліндажі. Який жах. Давай краще про хороше. Приїжджай швидше. У мене для тебе є неймовірний сюрприз. Не можеш говорити? Тоді бувай. Цілую. Бережи себе. Ну що ти маленький? Заспокойся. Але ж я приїхав у відпустку через кілька днів після тієї телефонної розмови. Чому ти мені нічого не сказала? Бо я зрозуміла, що сім'я для тебе не на першому місці. Але чому ти так вирішила? Бо я просила тебе не повертатися на службу. А ти не тільки не послухав мене, а ще й продовжив контракт на 2 роки. Тоді я просто зібрала речі і подала на розлучення. Господи, якби ж я знав, що сталося, якби ж я тільки знав. І що б це змінило? Ти б покинув службу? Думаю, що ні. Ось тобі і відповідь, чому я не дзвонила. Тому що для чужих у лікаря «Добрий вечір» завжди був час. А на родину тебе ніколи не вистачало. Йди геть. Не хочу тебе бачити. Ні, я не повернусь на роботу. Представляйте проект клієнту самі. У вас вже є всі необхідні матеріали. Ну тоді звільняйте. Як ви не розумієте, у мене син в реанімації. Тепер і я безробітна. Нічого, прорвемося. Я буду за кордону гроші пересилати. Тату, тільки не це. Не треба їхати за кордон. Синку ріднесенький, ти прокинувся. Андрійко, я ж ненадовго. Зароблю гроші на власну справу і відразу ж повернусь. А як же я? Як мама? Розумієш, синку. Може, хоч так буде з мене, хоч якась користь.
А поки що для вас з мамою я дуже погана підтримка. І грошей не заробляю, і з тобою впоратись не можу. Про наші проблеми поговоримо пізніше. Синку, скажи краще, де ти був, коли уроки прогулював? Чим ти займався? Обіцяю, не буду сварити. Ми вже дещо знаємо, але хочемо почути це від тебе. Синку, скажи, ти нюхав клей? Який клей? Навіщо? І чого ви причепилися до мене з цим клеєм? Бо лікарі знайшли сліди у твоїй крові органічних розчинників. А вони туди можуть потрапити, якщо нюхати клей або ацетон. Але я нічого такого не робив. Я просто працював. Я працював у столярному цеху на сусідній вулиці. Підлогу мив, сміття викидав, за майстрами прибирав. Ось де ти міг надихатися шкідливих випарів. Ну, фарбою там постійно пахло. Але працювати мені було неважко. Платили кожен день. Скільки заробив, стільки й давали. За 2 місяці чимало назбирав. А де? Де моя куртка? Там же гроші були. Ось ці гроші. Мені їх твоя вчителька Галина Петрівна передала. А я вже думав, що їх вкрали. Але навіщо тобі було стільки грошей? Що ти хотів на них купити? Та не збирався я за них нічого купувати. Я їх для тебе заробляв. Щоб ти нікуди не їхав і відкрив автомийку. Я хотів, щоб ми завжди були разом. Тато, а чому мама на тебе постійно свариться? Розумієш, вона зараз дуже сильно втомлюється, бо багато працює. І тому не завжди може контролювати свої емоції. Потрібно просто зрозуміти її і пробачити. А чому ти на роботу не ходиш? Ну, ти ж знаєш, банк закрили через банкрутство і усіх працівників звільнили. То чому ти не підеш у інший? У нашому місті багато банків. Багато. А ще більше працівників, які хочуть у них працювати. Зараз роботу знайти дуже важко. Тому я вирішив відкрити власну справу. Я вже навіть зробив бізнес-план. Будеш допомагати мені на автомийці машин? Так, буду. Тільки для цього треба ще підзаробити гроші. Я поїду на кілька років за кордон. Підзароблю гроші і відкриємо автомийку. Тато, але я не хочу, щоб ти їхав за кордон. Тато моєї однокласниці теж поїхав за кордон. І більше до них з мамою не повернувся. Я вирішив сам зробити гроші, щоб ти не їхав на заробітки. І відкрив свою автомийку. Алло. Так, Сергій, привіт. Тобі потрібен фінансовий аналітик? Звичайно, я ж погоджуюсь. Ага, давай. Уяви собі, мій однокурсник Сергій Кравець відкриває страхову компанію і запрошує мене на роботу на хороші гроші. Тепер ти за кордон не поїдеш? Синку, я тобою дуже пишаюся. Ти вчинив як дорослий, старався, працював. Отже, давай з тобою приймемо доросле рішення. Покладемо твої гроші у банк, за роки набіжать відсотки, а тоді інвестуємо твої гроші у твоє навчання. Домовились? Домовились. Якщо тато йде на роботу, тоді я буду більше часу вдома проводити поруч з тобою. Школу прогулювати більше не дозволю. Доброго дня. Мені повідомили, що ви вже отямились. Сорока Ігор Вадимович. По факту ДТП вже ведеться кримінальне провадження, і водій перебуває під вартою. Але є один момент. Ви переходили дорогу в непризначеному місці. Можете пояснити, чому ви це зробили? Просто це я винна в цьому ДТП. Після втрати дитини
Я втратила сенс життя. Подала на розлучення. В голову лізли погані думки. І сьогодні я вирішила звільнитись від них. Я сама вибігла на дорогу в недозволеному місці. Тому винна тільки я. Дякую, що зізналась. Але водій все одно сплатить штраф за перевищення швидкості. Головне, що він буде поряд із дружиною, коли народиться їхня дитина. Так. Надь, я можу з тобою поговорити? Не знаю, чи варто. Жодна наша з тобою сьогоднішня розмова ні до чого хорошого не привела. Хоча добре, давай, говори. Я думаю, більше ми з тобою посваритись вже не можемо. Ну, Я маю до тебе прохання. навіть так. Я не маю більше до кого звернутися у цій лікарні. Поговори, будь ласка, з Танею. Вмов її звернутися до психотерапевта. Вона не зможе сама впоратися зі своїм емоційним станом. Вона знову намагатиметься накласти на себе руки. І я в цьому винен. А вона мене ні чути, ні бачити не хоче. Ти, напевно, зробив їй дуже боляче? Правильно вона сказала сьогодні. У мене завжди для чужих був час. А на сім'ю у мене ніколи часу не вистачало. Я одержимий своєю роботою. І коли треба було вибирати, бути чоловіком Тані чи йти служити своїй країні, я вибрав служити. Бо я знав, що я більше користі можу принести там, на фронті. От тому наша сім'я і розвалилася. Я тебе розумію. Сама така. Живу на роботі. А ти кажеш з'їжджатись. Куди нам з тобою з'їжджатись? Як ми на одній території постійно і так. Добре, я поговорю з Танею. Іване Петровичу, та де тицяєте? Я ж вам казала, він вже декілька годин не працює. Та що ж це таке? Ну? Русланчику, де ж ти був? Я тебе вже годину лікарнею шукаю. Бабуся, я це зробив. Я встиг закінчити твоє замовлення. Хоча довелося вдатися до диверсії. То це ти заблокував ліфт на 2 години. Вибачте, у мене не було вибору. Бо Іван Петрович заборонив мені займатися власними справами у лабораторії. Вибору у нього не було. А тепер ще і премії не буде. Річної точно. Іване Петровичу, не сертеся і не сваріться на мого онука, він мене виручав. Ось, тримайте, готовий шалик для вашої дружини. Так я ж вам його замовляв. А я не встигала. Стільки замовлень перед зимою рук не вистачає. А ви просили віддати замовлення саме сьогодні. Що, Хоменко? Робота достойна, але. Але хочете сказати, що не чоловіче? Та я за це взявся тільки для того, щоб до зарплати дотягнути. Ви ж мене премії позбавили. І це краще, ніж як Рудюк стриптизером підробляти. Що? Рудюк підробляє стриптизером? А, ось чому він у мене кілька днів відпустки за власний рахунок взяв. Так, Хоменко, краще в'яжи. Ага. А цьому я влаштую стриптиз. Рудюк танцює чоловічий стриптиз? Хотіла б я на це подивитися.